Доброго дня, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події понеділка, 2 квітня. В студії Андрій Усов. Коротко, основні теми випуску. Сьогодні у центрі Херсона біля кінотеатру України пройшов благодійний ярмарок. Розпродаж приурочили до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. У Херсоні відбувся 10-й ювілейний кубок новачка з кіокашин карате. Більше 200 учасників змагань цього дня вперше вийшли на татамі. А зараз про це та інше детальніше. Сьогодні стартує весняний призов на строкову військову службу. З Херсона до війська заплановано відправити 100 юнаків. Їх відберуть з 4800 осіб призовного віку. Як зазначив військовий комісар Херсонського об'єднаного міського військового комісаріату Олександр Зіньковський, медичні комісії працюють 2 місяці. Не кожен, хто стоїть на обліку, придатний до військової служби. Згідно закону України про військовий обов'язок, військову службу, у нас термін служби 12 місяців для тих, хто має вищу освіту, освітній рівень магістр-спеціаліст, і 18 місяців для призовників, які не мають вищої освіти. На даний час вже є велика кількість непридатних до військової служби, і не тільки непридатних, а і які мають обмеження до проходження військової служби. Саме стан здоров'я. Він залишається у нас на дуже низькому рівні. То, що не всі отримали повістки, тому що не всі проживають за місцем реєстрації і так далі, це знову ж таки хочу наголосити на тому, що не звільняє від прибуття до військового комісаріату. Розпочинають проходження медичної комісії, направляються на обстеження, буває, деякі губляться. Але складаються адміністративні протоколи, притягуються до адміністративної відповідальності і вживаємо заходи через органи національної поліції. Органи національної поліції проводять розшук та доставку призовників. На жаль, у нас великий потік виїжджає іменно громадян призовного віку, виїжджає за кордон для працевлаштування. Тому на даний час є і єдиний державний реєстр, який буде вносити злісних ухилянтів від військової служби. Тому можливо, що у когось розпочнуться проблеми при перетині кордону, чи в тому, чи в іншому напрямку. Сьогодні біля кінотеатру «Україна» у центрі Херсона пройшов благодійний ярмарок. На ньому були представлені малюнки та вироби дітей-аутистів, які сприймають навколишній світ по-особливому. Розпродаж приурочили до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. Юлія грає на барабанах, співає, займається танцями, спортом та малює. Нині її роботи беруть участь у міському конкурсі прикладного мистецтва «Повір у себе». І все це попри діагноз аутизм. Вона з дитинства почала малювати, і саме фломастерами вона любить малювати. І зараз стала масляними красками малювати вже картини великі. В основному малює тварин, людей. Використовує символи різноманітні, навіть букви вставляє в малюнок. Це її бачення світу в символах, в образах, об'ємне таке бачення. У день поширення інформації про аутизм волонтери, педагоги, дефектологи та батьки показали цей особливий світ дітей-аутистів. Розказали, що це таке, як проявляється, як необхідно поводитися з дітьми, котрі хворіють на аутизм, та куди необхідно звертатися за психологічною підтримкою. Сьогодні ні невропатологи, ні психологи, ні логопеди з психіатрами не можуть 100% відповісти, говорить мама аутиста Ольга Рязанова. Чому дитина замикається і замовкає, боїться гучних і різких звуків. Вилікувати неможливо, але деякі симптоми можна пом'якшити. Цей діагноз коригується педагогічними методами, також з допомогою ліків, але це буде тільки підтримувальна така терапія, але це все можливо виправити, можливо скоригувати, щоб дитина пішла у звичайну школу. Більше про це дивіться сьогодні у наступних випусках. У Херсоні відбувся 10-й ювілейний кубок новачка з кіокашин карате. На цій спортивній події побували наші кореспонденти. Більше 200 учасників змагань цього дня вперше вийшли на татамі.
дуже різні, від 5, від 5 там, не знаю, там, може бути і 30. Головне, що це первоходки, люди, які перший раз. Сьогодні, значить, більше 200 учасників. У нас з кожним разом прибуває 200, 300, 400 чоловік приходить в організацію. Ну, це ж участвують тільки ті, які участвують, ще люди багато, які не участвують. Поэтому это говорит о росте организации, популярности. Херсон является меккой киркуши этого движения. Вот, поэтому, по большому счету, как бы там ни было, да, там тяжело сейчас, все равно детей ведут, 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 это хорошо. Цього дня хвилюються і новачки, і їх батьки. Останні говорять, що не так давно привели дітей на тренування з карате. І зараз радіють успіхам своїх юних спортсменів. Дуже гарні відгуки ми чули про нашого тренера, і взагалі в нього дуже багато секцій, і він давно займається цим карате. Ну і ми вирішили туди здати свого сина, так як ну, вважаємо, що це найкраще для хлопчика. Я раніше не займався спортом, тільки іншим другим. А сина віддав, тому що зміг себе захистити, захистити родичів та й фізично розвивався. Херсонка Оксана сьогодні вболіває за сина. Говорить, Артем прийшов на турнір новачка перемагати. Ми ходимо на карате вже 2 роки, йому дуже подобається тренер, подобаються заняття карате. З тих пір, як ми почали займатися спортом, він став більш впевнений в собі. І він в мене із таких хлопців, який хоче перемагати. Турнір «Новачка» проходить двічі на рік, щоб допомогти спортсменам-початківцям зробити перші кроки на татамі та навчити боротися за перемогу. Аліна Мокляк, Володимир Чепіного, телеканал «Скіфія». А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. Більше інформації о 19-й. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень від 8 до 13. По Херсону вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 10, плюс 12.